Домбровська, яка зробила нову фотозону і фактично новий куточок допомогла нам зробити на проспекті Центральному. Ваші оплески до неї, будь ласка. У нас там є там на екрані там пряма трансляція з цього місця? Так, будь ласка, не малюйте його, бо ми вас заснімемо на камеру і знайдемо. Будь ласка, робимо наше місто разом краще. А я хотів би надати слово Тетяні. Тетяна, привітайте миколаївців. Добрий вечір. Ви знаєте, так радісно сьогодні, тому що ми зі своєю командою змогли подарити жителям міста Миколаєва такий яркий, позитивний, красивий, новий арт-об'єкт. Приходите, делайте селфі, просто прогуливайтесь. Потому что мы с вами, это и есть наш город. С днем рождения, Николаев! Подячний лист від громади. Дякую вам, Тетяно. А вам, миколаївці, я хотів би побажати лише одного. Частіше любіть один одного. Частіше любіть Миколаїв. Любіть у справах. Любіть щодня. Дякую вам. Бо насправді Миколаїв, він стояв, стоїть і буде стояти над Бугом. Дорогие друзья, нужны громче аплодисменты. И давайте все вместе споем песню про Николаев, друзья, дружнее!